змішана вікова категорія та класична хореографія. Вікова категорія джуніор. Дипломи лауреатів другого та першого ступеня відповідно ваші оплески. І ще одна цікава номінація – сучасна хореографія. Мід та сучасна хореографія змішана вікова категорія. Дипломи лауреатів другого та першого ступеня відповідно. Окрема подяка керівникам Калінині Анні Віталіївні та Горбачові Оксані Ігорівні. Ваші оплески, шановні наші керівники, запрошую вас на сцену. Як ви встигли звернути увагу, шановні наші глядачі, сьогодні дівчата нам показували класичну хореографію, а ми вже озвучили той факт, що вони ще й танцювали сучасну хореографію. І саме номінації сучасної.